Ми вітання в ефірі «Гість на Центральному», і я одразу представляю мого сьогоднішнього спікера, директора Полтавської обласної філармонії Олега Тищика. Я вас вітаю. Доброго дня. У вас планується ряд, ну, точніше, такий дуже довгий ряд культурних заходів, які ось починаються уже от буквально, ну, скажімо так, це безперервний такий ряд, але давайте їх проанонсуємо і розкажіть трошки. Ну, вельми вдячний, що запросили, що маю змогу віщати, віщувати тут. Дуже з приємністю хочу сказати, що працюємо, творимо, придумуємо нові проєкти, незважаючи на різні перепони, на різні складнощі, тому що без них і жити, ну, дуже просто і легко, а переборювати це набагато краще. В нас буде найближчі концерти. Вони різноплановані, вони цікаві, я зараз про них детальніше скажу. Це 3 лютого в понеділок об 19 годині в Театрі Гоголя відбудеться концерт нашого камерного оркестру. Уже вдруге ми будемо працювати, будемо творити разом на сцені з народною артисткою України Богданою Півненко. Ну, якщо слухачі згадають і були присутні рік назад, в лютому місяці, на попередньому концерті, де ми грали «Пори року» Антоніо Вівальді, Астора П'єццоли, досить такий цікавий, складний проєкт був, то я думаю, вони побіжать зразу купувати квитки. Тому що цього року також ми будемо дивувати. Я зараз проанонсую. Буде звучати подвійний концерт Мендельсона для фортепіано-скрипки з оркестром. Богдана привозить з собою ще одне молоде дарування. Вона привезе з собою Анну Небабу, дівчинку, якій 14 років, яка лауреат вже дуже багатьох міжнародних конкурсів. І я думаю, що піаністам, зокрема, і поціночі музики буде цікаво послухати цю дитину. І тим більше поєднання оцієї юні з досвідченою вже талановитою, маститою музиканткою Богданою. Ну і слідуючі твори – це буде Володимир Зубицький. «Майбуть» в Полтаві він не звучав. «Майбуть» не звучав, це буде вперше. Ми будемо грати два концерти Володимира Зубицького. Концерт номер один, чотири частини. Але цікавий дуже концерт, тому що там частина переходить в слідуючу, воно безперервне. Не буде такого, знаєте, як статично закінчили. І чекаємо, не дай Бог, щоб хтось проаплодував, тому що не можна. Знаєте, там буде все плавно йти. І воно, як драматургія, розвивається безперервно. Досить сучасна, авангардна музика, навіть скажу так, але з елементами національних таких, національного колориту. Я думаю, якщо хтось хоче отримати якісь нові враження і емоції від прослуховування, то якраз сюди. Тому що, ну, розумієте, ми завжди звикли слухати або класична музика, або якась традиційна музика, або народна музика, а тут все перемішано, і тим більше воно смачно зроблено. Володимир Зубицький – це наш сучасник, сам він баяніст. Мені пощастило з ним бути знайомий, і ще коли я вчився, я грав його твори, досить модернові, досить сучасні на той час ще. А рік назад ми взагалі були на одному конкурсі, в журі сиділи. Це було досить почесно, досить навіть так тривожно, і як музиканта мені, тому що поряд така постать сидить, він дуже талановитий. Живий класик. Та ви що? Це, ну, як баяніст, як композитор-сучасник, він дуже популярний на теренах України, на теренах Європи, на теренах, ну, бувшого, скажімо так, Радянського Союзу, що від нього залишилось, скажімо так. І він дуже затребуваний в плані музичному. Тобто це буде один концерт, цікавий, авангардовий, а другий концерт, ну, будемо грати уже більш до естрадного плана. Це буде на тему «Бесамомучу». Там буде таке, то просто прелість, я скажу. Новина і цікавинка в тому, що наш камерний оркестр буде співпрацювати ще з духовою групою. Тобто ми запросили, буде з нами і гобой, і кларнет, і флейта, і ударна установка. Тобто все для того, щоб зробити класно, смачно. Ми зараз над цим працюємо, приходьте, послухаєте. На репетиціях займаємося, творимо. Я очолюю цей процес, побачите, що будемо на сцені робити, які схеми будуть диригентські на 2/4, на 5/8, на 2/4, 3/8, 7/8, 2/4. Тобто все там буде досить серйозно і по-серйозному. Ну, і ще буде звучати Астор П'єццола. Ми готуємо танго Астора П'єццоли для того, щоб люди могли насолодитися, щоб вони могли почути оцей колорит латинський, аргентинський. Так що це, що стосується нашого понеділкового концерту.
Я думаю, що там будуть різні емоції від Мендельсона, від романтики, і ми лінію проводимо через сучасну музику вже до естрадного, до такого, де люди можуть вже отримати кайф. Це все буде в рамках одного концерту, так? Так. Чи вистачає в Полтаві шанувальників музики, яку ви пропонуєте, і наскільки ви намагаєтесь урізноманітнювати свою програму? Ви знаєте, шанувальників завжди багато. Просто є такі моменти, як донести до шанувальників, щоб вони змогли вчасно почути, що відбувається, тому що зараз дуже багато заходів, зараз дуже багато вибір, який, і щоб шанувальник прийшов, треба показувати якісне. Ми намагаємося робити якісне. Ми намагаємося все-таки дивувати чимсь таким цікавим, гарно зробленим. Якщо це були рік назад порою року, там іменно з Богданою, то цього року ми відійшли, ми це зробили, давайте щось інше. Зараз ми на сучасне переключаємося. Зараз ми говоримо про інший проєкт, де вона себе показує з якнайкращої сторони. Тобто, я думаю, що якщо проанонсувати або послухати, включіть YouTube вам допомогу, послухати, хто така Богдана Півненко, ви прибіжете до нас, прибіжете в театр, тому що це треба бачити вживу, наскільки вона драйвова, наскільки вона переконлива. Вона Богом поцілована. Я скажу так, батько Іван Марчук в неї, це, скажімо так, знана постать, це постать унікальна. Богдана, це взагалі, розумієте, вроді і не займається живописом, так, а музика, але ж все одно споріднено і настільки талановита людина. І є така неофіційна, напівжартома, чи як говорять, що це українська Паганіні в спідниці. Тому що манера її, напор її і характер виконання, він ідентичний і перекликується з постаттю Паганіні. Я так розумію, що в рідних стінах, напевне, було б виступати все-таки приємніше, але ви змушені все ще орендувати залу театру Гоголя. Розкажіть, як у вас просуваються справи з ремонтом філармонії, тому що, можливо, полтавці вже трошки зачекалися. Дуже зачекалися. Слушне запитання, дуже вдячний. Запитання на 100%. Ми задоволені зараз, на даний час, тому що буквально 2 січня, тільки Новий рік ще ж, знаєте, як на закінченні відсвяткували. 2 січня у нас була виїзна нарада за участю заступника голови обласної адміністрації, за участю радників по будівництву голови обласної адміністрації. Була комісійна, були представники фірми виконавця, були представники департаменту будівництва, були представники департаменту управління культури і, зокрема, директор. І ми комісійно, ми дивилися, ми показували, ознайомлювали людей, які прийшли, які повинні знати, з чим вони працюють, що вони беруть, що у них в роботі. Майже 1,5 години ми говорили, показували, розповідали, які обсяги ремонту зроблений був вже протягом того періоду, який закінчився, які ще треба пройти, які в планах, що має бути, що це має виглядати. Тобто все обходили, ви знаєте, без формалізму, без такого, знаєте, як іноді ж буває. Ми там подивимося, камери познімають, і ми зробимо картинку. Абсолютно по-іншому. І підкупає, імпонує. І хотілося б, щоб воно було продовження цьому. А продовження яке? Зараз в нас активна фаза реставраційних робіт. Зараз у нас робочі. Зараз у нас ліси, вхідна група. Займається зараз облаштуванням вхідної групи. Це фоє, там, де глядач буде проходити. Тобто зараз іде активна фаза ремонту. Це сама підлога на сцені. Тобто там частковий демонтаж був, обновлення зараз повністю палубним брусом вони покривають, вирівнюють, тому що саме цікаво, якщо глянути, сцена то крива. Розумієте, є відхилення, є горби, є ями. Зараз не знаю, наскільки титанічно можна назвати чи ні, але вони зараз продумують, як вирівнюють це, як зробити толково. Брус 60 мм висота, для того, щоб був запас, щоб це було на довгий період, а не на декілька років, розумієте? І досить толково працює, скажімо так. Так само вони робили, я можу порівняти, що нам балетний зал вони робили з таких брусів, вирізаючи всі сучки, вирізаючи всі нерівності, тобто, ми дуже задоволені. Балетний зал вже функціонує, балетна група у нас запущена, тобто там вже люди займаються в нас.
і досить схвальні відгуки, толково зроблено. І мене це радує, я можу поділитися гарними новинами, що воно процес пішов. Є кошти видані з обласного бюджету, чекаємо ДФРР, ну, замовники чекають, виконавці. Так що у нас є позитив. А скільки до цього часу у філармонії не було такого капітального ремонту? Я скажу так, по-моєму, в 86-му році філармонія переїхала з вулиці Стрітинської і до пожежі в 9-му році. Ну і потім вже фактично частково було вливання коштів, це капремонт покрівлі, потім там ще деякі моменти такі часткові були. А от зараз, останні роки, оце 86-го року фактично. Які прогнози, коли ви зможете повноцінно вже переїхати в своє старе приміщення, нове приміщення? Як говорять робітники, які працюють, кажуть, дайте нам, було б фінансування, каже, ми за рік зробимо. Тобто, ну, в них схема налажена, в них все налажено так, щоб процес пішов. Якщо потрібно, каже, ми будемо її сутками робити. Ну, 20-й рік – це не момент здачі буде. Можливо, якісь частини робіт будуть доведені до закінчення, там вхідна група, там, можливо, зал, тому що зал вже також починають робити. Але тільки можу напросити Бога, владу і депутатів, і керівників, щоб у нас несли список і все-таки приділи нам повинну чергу поставити. Тому що ми розуміємо, що кардіодиспансер – це святе. Тут це дуже серйозні об'єкти, і ЦНАП, і все. Ну, і ми теж хочемо. Звичайно, само собою. Які у вас плани на, скажімо так, закінчення зими на весну? Ой, плани у нас ще будуть концерти ще й в лютому. У нас буде 17 числа концерт нашого Українського народного оркестру. Унікально в тому плані, що це оркестр збірний всіх колективів, ми вже колись говорили з вами, це всі музиканти, які працюють, інструменталісти, ми їх збираємо під орудою Миколи Жорнового. Він творить, іноді каже так, я тобі даю, там, я вступаю, скажімо так, у володіння оркестром. У нас буде сольний концерт Олени Шевченко. Це наша провідна артистка-солістка, вона в складі артистів тріо бандуристок, але з чудовим голосом, з чудовими даними і прекрасним потенціалом. Буде звучати також в театрі концерт, буде приходити 17 числа, буде звучати і класична музика, буде звучати українська, традиційна, українська класична, знаєте, з певними такими традиціями, це буде і Майбороде, Косонатольський, Стецюн, Білаш. І потім ми плавно будемо переходити вже до таких сучасних, до європейської сучасної. І буде цікаво, там будуть інструментальні вкраплення, там буде багато шикарного вокалу. Ну, сьогодні був на репетиції, сьогодні прослуховував, то якість дуже задовольняє мене. Намагають бути прискіпленим, тому що, розумієте, я ж повинен контролювати процес і не допускати різного роду там фальші. Недопрацьовок. Так, фальші не буде абсолютно. Мені це імпонує, і я дуже задоволений з того, що я сьогодні побачив. І на репетиції камерного оркестру, і як ми це проводили, і на народний. Тобто, по-гарячому зразу вам говорю, що з репетиції прийшов на ефір, і йде все як треба, чекаємо. Тоді до зустрічі на концерті. А що стосується там по березні, місяць у нас є проєкт березні, 9 березня будемо робити святковий концерт. Ну, надіємося, що все-таки весна буде, а не сніг піде і морози знову. Що буде, тому що у вас весняний концерт. Весняний. Будемо розтоплювати. А у квітні планується також амбітний проєкт. Ми хочемо 14 квітня, знову ж таки, з камерним оркестром зробити проєкт з саксофоністами. Це приїжджають саксофоністи з Франції, будуть київляни у нас. Тобто там 4 людини ми зразу беремо. Тобто таки будемо саксофон-шоу робити під струнну музику. І ми хочемо охопити і Кременчук, ми хочемо охопити деякі міста Полтавської області, так щоб донести, тому що це цікаво. Тому що саксофон буває не тільки джазовий або ресторанний, а він буває класичний, він буває зовсім різний. І тому його треба показувати всякий. І полтавська публіка, вона цінує саксофон, вона любить. Коли приїжджали попередні, там в нас були попередні проекти, то
розкуплявся, і йшло все, знаєте, аншлагово. Це дуже імпонує, і хотілося б, щоб ми робили це і всі такі концерти. То ми так вибірково і прискіпливо ставимося, що показувати. Тому що як був би свій зал, ми багато було б, ну, проєктів різних, розумієте, там можна було б і робити різні там моменти, і різні запрошення колективи. Ну так, ми цінуємо тим, що нам дають зал, ми вкраплюємося в театр, слава Богу, що є така можливість, mm-hmm. і дякую за це. В травні будуть наші артисти, там плануємо свої концерти. Аліна Філіпюк зараз уже працюємо над проєктом. Молода наша солістка, талановита, перспективна. І хочемо показати і відкрити для публіки, що такі гарні дівчата є і гарно співають. Тому ви радите слідкувати за афішами і не пропустити найголовніше? Обов'язково. Запрошую, приходьте. Ми не говоримо, що в нас квитки, знаєте, як в інших залах, там по кількасот гривень, ми не можемо такого дозволити, в принципі, хоча, ну, хочеться ж заробити грошей для філармонії, але, ну, ми розуміємо, що коли ми звертаємося там, або до нас звертаються, питають за певну ціну квитка, вони кажуть, ну, це для нас дорого. Буває таке. На жаль, буває, і це дуже прикро, коли приходять батьки з дитиною, хочуть купити квиток, кажуть, ну, ми не потягнемо, тому що, ну, нам це дорого. Йдемо на зустріч якось так от, робимо дешевші квитки для таких, ну, верств. Якщо треба там, то, ну, якось робимо так, щоб, ну, просто пускаємо людей. Тому що всяке буває, ну, ми ж всі під Богом ходимо. Так, всяке. Дякую вам за розмову. Я нагадаю, гостем нашої студії сьогодні був директор Полтавської обласної філармонії Олег Тищик. І ми говорили про культурну програму, яку всі полтавці і гості міста зможуть побачити і почути у виконанні артистів, в тому числі обласної філармонії. Я прощаюся з вами. До зустрічі в ефірі Центрального.